Тарифи на електроенергію цього року зростуть. Про це у етері марафону «Єдині новини» заявив заступник міністра енергетики Фарід Сафаров. Каже, це вимушене рішення, підвищувати тарифи необхідно, від цього залежить проходження наступного опалювального сезону. Наразі нових цін за кіловат-годину немає, питання опрацьовується, додав урядовець. Про вартість електроенергії зараз поговоримо з головою парламентського комітету з енергетики та житлово-комунального господарства Андрієм Герусом. Андрію, вітаю, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Що, можливо, вам відомо, коли ж все ж таки збираються підвищувати тарифи на електроенергію і загалом який стан цієї системи життєдіяльності українців, від яких залежить добробут кожної родини, напевно? Будь ласка. Доброго дня. Дякую за запитання. І, мабуть, якраз з другої частини варто почати, тому що підвищення тарифів, воно не потрібно саме по собі. В нас головна проблема, яку потрібно вирішувати, це стан енергосистеми і підготовка енергосистеми до наступної дуже непростої зими, яка нас чекає. І всі ми бачили, скільки було ракетних атак і атак шахедами нашої енергосистеми. Тим не менше, ми досить непогано в таких умовах пройшли зиму, і зараз у нас є певний час, щоб підготуватися до наступної зими. І майже половина підстанцій високовольтних «Укренерго» були пошкоджені, дуже багато було пошкоджено теплоелектростанцій, які працюють на вугіллі, і це нам потрібно відремонтувати, нам потрібно відновити запас міцності. За самими такими консервативними оцінками, зокрема за оцінками Світового банку, більше 1 мільярда доларів потрібно для того, щоб провести роботи до наступного опалювального сезону, тобто фактично до листопада, для відновлення запасу міцності нашої енергосистеми. І отут навколо цього йде вся дискусія, тому що, звичайно, ми намагаємося акумулювати кошти міжнародної допомоги. І ведемо діалог, і європейські країни нам допомагають, і Energy Community сформувала фонд під Україну, де там в районі 200 мільйонів євро нам надано. І Сполучені Штати Америки, через, зокрема, через організацію USAID, також направляють Україні допомогу. І ця робота постійно триває. Наступне джерело – це кошти державного бюджету. Але ми розуміємо, що державний бюджет сьогодні фінансує армію і певні там соціальні витрати, і там коштів немає. Тобто тарифи і все одно виходить, треба піднімати. Це я вже, так би мовити, слідкую за вашою думкою. І, можливо, у вас є інформація, коли це має статися. Тому що відомо, що цих перших двох джерел не вистачає зараз. Ну, в мене немає ніякої точної інформації, я зараз не можу сказати. Я лише розумію, що для нас питанням номер один є відбудова і відновлення нашої енергосистеми таким чином, щоб в нас не було якихось критичних відключень світла наступної осені і наступної зими. Тобто навіть якщо якісь будуть обмеження, щоб ці обмеження там складали, я не знаю, там пару годин, але не там не 10, не 12 годин на добу, тому що нам треба забезпечити нормальні умови для життєдіяльності українців і для життя всього українського суспільства. І це є питання номер один. Саме від цього питання виходять всі наступні рішення. І якщо раптом видно, що це питання можна вирішити і знайдуться якісь ресурси, можливо, тоді і взагалі не варто говорити про тарифи. Але якщо ми не бачимо і просто не вистачає інших ресурсів, щоб відбудувати енергосистему, тоді потрібно шукати якісь такі рішення, потрібно їх обговорювати з суспільством, з політиками, для того, щоб всі погодилися, був загальний суспільний компроміс, що краще в нас електроенергія, можливо, саме трошки дорожчою, але вона всіх нас буде, буде в школах, в лікарнях, діти будуть ходити в школу, зможуть функціонувати водоканали, теплокомунальні, подавати воду і тепло в домівки, і всі ми зможемо нормально, стабільно пережити наступну зиму. А вона буде непростою. Я думаю, що імовірність от ракетних атак у нас зберігається. Ми бачили, що протягом останнього тижня знову відновилися масовні ракетні удари. Вони були більше по десь, може, по військових об'єктах, не по енергетичних об'єктах. Але зрештою, навіть на вчорашні обстріли, станом на сьогоднішній ранок, в 6 областях були перебої з електроенергією. Це
Ну і відомо, що більше 30% насправді об'єктів енергосистеми зазнали пошкодження. Це означає, що їх теж треба ремонтувати. От ви говорите про осінньо-зимовий період, але навіть питання зараз стоїть, чи будуть відключення світла масовані під час літа, так би мовити, коли і будуть ремонтуватися ці об'єкти. І ми знаємо, що Запорізька атомна електростанція з відомих причин зараз виключена з системи енергозабезпечення України. І додаткове теж навантаження, тому що коли жарко, люди, пробачте, включають кондиціонери, і це також додаткове навантаження. Чи є дійсно ризики, що в багатьох регіонах України знову ми повернемося до таких постійних або хронічних відключень електроенергії, як декілька місяців тому? Ви вірно підмітили, саме в жаркі періоди наступає другий пік по споживанню електроенергії, тобто один пік – це зима, особливо в морозні дні, в морозні місяці, а другий пік – це тоді, коли спека, тому що тоді використовується охолодження, зокрема кондиціонери. І дійсно в нас в липні, в серпні, може навіть в другій половині червня, також очікуються певні пікові навантаження. Чи є ризики для енергосистеми взагалі? Я скажу так, що ризики є, тому що масовані ракетні обстріли вже можуть спричинити певні проблеми. І навіть за останньою статистикою, яку ми бачили, близько 90% ракет збивається, але 10% все-таки долітає. Тому якщо буде випущено там 60, 70 чи 80 ракет, то з них там 6 чи 7 ракет може долетіти і може спричинити певні проблеми. Тому ми живемо в ситуації, коли ризик присутній. Але чи є великим ризик того, що будуть масові або постійні відключення, як ви кажете? Я думаю, що такий ризик мінімальний. Тому що різниця між літнім місяцем і тим же зимовим, що в нас влітку трохи нижче споживання, це по-перше, а по-друге, сонячний день довший, сонце більше і більше працює сонячна генерація, сонячні електростанції. Таким чином, в нас протягом дня дійсно споживання вище, але працюють сонячні електростанції, виробляються електроенергію, і в нас денних піків споживання, вони фактично згладжуються за рахунок сонячних електростанцій. Залишаються певними проблемними періоди вечірнього піку. Вечірній пік, це я охарактеризував як 19.00 до 22.00, може до 22.30. Тому що сонця вже в цей період вже немає, тому що вже вечір, вже або сутінки, або темно. А люди повертаються додому, включають вдома якісь електроприлади, і в нас є певне пікове споживання. Тому всі періоди літніх місяців, у нас може бути певне навантаження, і може бути певні складнощі в декілька вечірніх годин. Це десь там з 7 вечора до 10, до 10.30 вечора. Андрію, дякую вам дуже. Почули, ну головне, напевно, що в принципі ризик того, що будуть масовані відключення зараз, на щастя, мінімальний, незважаючи на те, що продовжуються і обстріли. Ну а ситуацію по тарифах ви не можете поки що дати нам якусь конкретну інформацію, тому що всі сподіваються на найкраще і шукають гроші на це. Це був Андрій Герус, голова парламентського комітету з енергетики та житлово-комунального господарства.